Познайомимося з циклами в алгоритмах. Частина алгоритму, яка може повторюватися кілька разів, називається циклом. Перед вами приклад алгоритму виконання завдання пересування у темряві. Зверніть увагу, що алгоритм при умові немає перешкод, розгалужений в сторону повторення. Циклу і повертає нас до кроку вперед. Якщо умова не дотримана, алгоритм розгалужений в сторону Ні. І веде до завершення алгоритму, ознайомтесь з алгоритмом виконання завдання, наповнити відро водою за допомогою банки. У випадку, якщо умова відро повне невірна. Алгоритм має цикл з двох команд, що повторюються до тих пір, поки умова не стане істиною.